Комітет виборців України проаналізував відвідування парламентськими фракціями та групами пленарних засідань Верховної Ради за підсумками минулого року. За даними КВУ, головними прогульниками стали народні депутати групи «За майбутнє». Із закарпатських нардепів до цієї групи входить Віктор Балога. В середньому впродовж року на пленарні засідання приходили лише половина депутатської групи – це 46%. Низькі показники реєстрації в народних депутатів від опозиційної платформи «За життя». В середньому на засіданні Ради реєструвалось 53% депутатів від цієї політичної сили. У депутатів ВО «Батьківщина» показники відвідування на рівні 56%. Вищі результати в депутатів від групи «Довіра» та фракції «Голос» в середньому на засідання проходили 67% нардепів «Голосу» та 68% «Довіри». Від Закарпаття в групі «Довіра» є народні депутати Василь Петьовка, Роберт Горват, Валерій Лунченко та Владислав Поляк. Лідерами за відвідування Ради впродовж минулого року стали депутати від фракції «Слуги народу» та «Європейська солідарність». Всього в 2020 році відбулось 89 пленарних засідань Верховної Ради України.